Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я». Нагадаю, що ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 41 00. Це означає, що протягом найближчої години ви можете телефонувати нам у студію, ставити свої запитання до наших гостей. Тема сьогоднішньої зустрічі надзвичайно важлива і цікава. Сьогодні ми поговоримо про новітні технології в ортопедії, зокрема про артроскопічні операції в Тернополі. На мої і ваші запитання упродовж наступної години будуть відповідати лікарі-ортопед-травматологи. Директор медичного центру «Ортоклініка» Аркадій Васильович Яворський та головний лікар медичного центру «Ортоклініка» Тугаров Юрій Радіонович. Отже, візитка лікарів. Знайомтесь. Тугаров Юрій Радіонович в 1997 році закінчив Чортківське базове медичне училище з відзнакою. У 2003 році – Тернопільську державну медичну академію з відзнакою, у 2005 році – магістратуру та інтернатуру за фахом ортопедія-травматологія з відзнакою. 2006 року неодноразово стажувався на базі Центру хірургії кисті Харківської академії післядипломної освіти. 2005-2006 роки – лікар Тернопільського експериментально-протезного підприємства. 2006 рік – асистент кафедри травматології та ортопедії Тернопільської державної медичної академії. 2006-2007 роки – участь у стажуванні в передових ортопедичних клініках Великобританії за грантом. У 2007 році стажувався на базі відділення реконструктивної мікрохірургії кисті Науково-дослідного інституту травматології та ортопедії, що у Санкт-Петербурзі. Учасник багатьох науково-практичних конференцій з міжнародною участю та автор ряду наукових статей, член Української асоціації спортивної травматології, хірургії коліна та артроскопії. З 2007 року лікар-ортопед-травматолог Тернопільської лікарні швидкої допомоги. З 2014 року головний лікар медичного центру «Ортоклініка». Яворський Аркадій Васильович в 1993 році закінчив Тернопільський державний медичний інститут імені Івана Горбачевського. 1996-2006 роки – лікар-ординатор Тернопільської міської клінічної лікарні номер 3. 2006 рік – клінічний ординатор кафедри загальної хірургії, ортопедії та травматології Тернопільського державного медичного університету. Стажувався на базі Харківської академії післядипломної освіти, Львівського державного медичного університету, Київського інституту травматології та ортопедії. Учасник багатьох клінічних конференцій з ортопедії та травматології з міжнародною участю. Працював лікарем-ортопед-травматологом Тернопільської лікарні швидкої допомоги. З 2014 року – директор медичного центру «Ортоклініка». Доброго вечора, панове лікарі. Ми раді вітати вас у нашій студії. Минулого телевізійного сезону ми тут зустрічалися і говорили, власне, про в кінці нашої програми про завтрашній день ортопедії, травматології у Тернополі. Завтрашній день настав. Чим можете похвалитися? Насправді, похвалитися є надзвичайно багато чим, хоча хизуватися не дуже добре, але ми підросли, по-перше, постаріли, по-друге, набралися досвіду. В клінічному і кар'єрному рості дещо досягнули. І саме головне, що народилася наша дитина нова, яка має назву «Ортоклініка». Над чим ми працювали не один і не два, а набагато більше років йшли в цьому напрямку. І зараз ми можемо говорити про це. Добре, а ідея створення і що вас надихнуло на це? Насправді, ідея народилася давно, оскільки довелося повчитися, поїздити і познайомитися з людьми. І ми побачили, що хороших людей надзвичайно багато кругом. Але чомусь в вузькопрофільних закладах, які займаються монотематикою, насправді набагато більше цікавих людей. Тому ми вирішили спробувати щось зробити своє. Отже, більш вузько спеціалізуватися і розвиватися в цьому напрямку. Ідею довший час носили. Дещо нам підказували наші колеги з-за кордону, які працювали в частних клініках. Обмінювалися постійно досвідом, запрошували їх сюди оперувати. Таким чином час зробив своє,
друзі і люди, які теж в цій сфері працюють, допомогли. Ну, але основний вклад – це час, мабуть, Бог допоміг, ну і наші ініціативи. Добре. Що це дає пересічному тернополянам? Ви обслуговуєте тільки тернополян чи мешканців області, інших областей? Хочеться додати щодо до першого питання. Ласка. Тому що ми починали артроскопію, і багато пацієнтів пам'ятають, що це була приватна клініка, так. Доктус. І починати артроскопію робити в приватній клініці – це було набагато важче, ніж в державній клініці. Тому що, по-перше, менше було допомоги. Операції треба було робити добре, тому що за них платили гроші. Так. Тому шляху відступу не було. Треба було рухатись вперед. І коли ми їздили на стажування в приватні клініки, тому що саме в приватних клініках за кордоном рівень надання артроскопічних, травматологічних, тобто любого виду медичної допомоги, планка надання допомоги набагато вища. Тому ідея народжувалась поступово сама собою. Зрозуміло. Добре, ви створені на базі комунальної лікарні швидкої допомоги, так? Так, саме там ми знаходимося, і потік пацієнтів, це по попередньому запитанню розвинемо цю думку, зв'язаний саме з цією лікарнею. Оскільки ми ті, що є зараз, народження завдяки лікарні швидкої допомоги. Потік пацієнтів здійснюється звідусіль. Починали, звичайно, з тернополян, починали з районів і сіл. Зараз маємо шалений потік спортсменів і людей з сусідніх областей – Рівного, Чернівців, Вінниця, Львів. Спортсмени з Києва приїжджають. Надзвичайно їм комфортно почувати себе на Західній Україні. Здавалось би, Одеса – велике портове місто. В них немає такого центру? В них не те, що немає центру, в них немає артроскопії. Запрошували неодноразово людей на навчання. Тобто все те, що ми пройшли, через що ми пройшли і за що ми платили гроші, для наших теперішніх вже друзів ми тоді віддавали безкоштовно. Ми були відкриті, і зараз ми відкриті абсолютно. І таким чином, обрізши з друзями, знайомством, ми отримали цей потік. Тобто є люди із Східної України, є люди з Криму, приїжджали, і зараз, враховуючи ситуацію, їх менше, але люди є. А чому на базі лікарні швидкої допомоги? Тому що вона є альма-матер, вона дозволила створити в перспективі, будемо говорити, за державно-приватне партнерство. Нам там комфортно. Ну і фахівці на місці, які потрібно, так? Багато суміжних спеціалістів, хірурги, терапевти, нейрохірурги. Тобто при потребі є реанімаційний відділ, відділ інтенсивної терапії, перепрошую. Все це є доступно і всі готові прийти на допомогу, якщо б це потрібно. Так само ми стараємося допомогти іншим лікарям в різних питаннях, які виникають при роботі. Зазвичай це дуже і дуже важко відкривати. Підтримку місцевої влади немає? Насправді, коли ми починали, коли ідея зароджувалася, ми взагалі побоювалися ідеї допомоги місцевої влади. Але розпочавши роботу над цим, скажу, що не скільки сприяння, скільки такої авторизації більше ми відчули. Тобто підтримка, звичайно, була. Була зі сторони нашого шефа, головного лікаря, зі сторони людей небайдужих, які в міській владі знаходяться, але ми не будемо це афішувати. Вони далі залишаються друзями. Аркадій, саме головне, що була підтримка, в першу чергу, головного лікаря, тому що він сам ортопед-травматолог. І він зрозумів, як ніхто, що надати високоякісну медичну допомогу, самих знань трошки замало. Щоб зробити зараз, на сьогоднішній день, хорошу операцію, мусить бути хороше забезпечення, технічне забезпечення, забезпечення хорошими апаратами, препаратами, хорошим шовним матеріалом. На жаль,
державна медицина в нашій країні заходить в глибокий штопор. Ми не можемо собі дозволити хорошу армію. Народ підтримує і сам створює і фінансує армію. Так само і в медицині. Хтось мусить йти і робити те, чого не може робити держава. Тому що новітні технології вимагають хорошого фінансування. На жаль, не вистачає грошей навіть на ургентні забезпечення ургентних операцій. Тому надання допомоги, грошової допомоги, фінансування потоку планових операцій, які потребують високооплачуваних імплантів, забезпечення, є, на жаль, для держави недоступним. Але люди, розуміючи це, готові платити за своє здоров'я. Тобто операція – це шанс на те, що людина відновлює свою працездатність. Наскільки я розумію, це є приватно державне партнерство у вас, так? Абсолютно. І ви є прихильниками такого? Абсолютно, ми навіть є учасниками. Добре. Як це пов'язати з страховою медициною, до якої ми крокуємо, сподіваюся? Насправді, розуміння поняття страхової медицини є і залишається, і хотілося б, щоб не залишалося відкритим для наших глядачів, для наших пацієнтів, тому що люба цивілізована країна давно працює по цій схемі. Я не буду пояснювати, що таке страхова медицина, адже вона теж не безкоштовна і вона не настільки проста, як її малюють, але чому ми вибрали цей шлях? Тому що це вимоги. Це вимоги, без яких не починати оптимальну роботу приватної клініки, хірургічної клініки, яка оперує, яка має свою операційну, неможливо. Ну, доповнюючи це питання, можна сказати, що вимоги на сьогоднішній день Міністерства охорони здоров'я України – це є державно-приватне партнерство. Міністерство охорони здоров'я заохочує лікарів брати в оренду кабінети, створювати кооперативи, створювати, тобто об'єднуватись, займатися фактично самофінансуванням і надавати медичну допомогу пацієнтам і населенню України. Ще є цікавий момент такий, що наявність самої, орендувавши кабінет, взявши під контроль або під своє крило певну галузь медицини, певну там клініку, наявність забезпечення, наявність стін, наявність апаратури не є вирішенням проблеми, оскільки, як казали класики, кадри вирішують все. А підготовка цих кадрів стимулюється тільки або з власної ініціативи, або за рахунок розуміння дефіциту чогось. Тобто мало того, що треба взяти кабінет, треба взяти це, треба ще хотіти їздити і вчитися. Ми не починали з збагачення якимось інструментарієм. Ми починали їздити, вчитися, дивитися. Оце було стимулом. І що саме цікаве, що обрівши якимось там мінімальним спочатку забезпеченням, привізши певні установки, хірургічні девайси, будемо називати це так, бо це бажання їздити, обмінюватися досвідом і бути відкритим для всіх не перестало бути актуальним. Але щоб зрозуміли ви і глядачі, конкретна робота над створенням клініки почалася 3 роки тому. Тобто 3 роки тривало створення клініки. Тобто це неможливо було зробити, перескочивши певні етапи. Спочатку створювалася фірма, реєструвалася, подавалася заявка на оренду. Тут включилася якраз наша місцева влада, яка нам фактично допомогла дуже, тому що побачити в цьому перспективу, не поставити на цьому етапі шлагбаум, це я вважаю, що це є дуже і дуже велика допомога.
Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Наш телефон 43-41-00. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання до наших гостей. Сьогодні ми говоримо про новітні технології в ортопедії, артроскопічні операції в Тернополі. У нас у студії лікарі-ортопед-травматологи, директор медичного центру «Ортоклініка» Аркадій Васильович Яворський, головний лікар медичного центру «Ортоклініка» Тугаров Юрій Радіонович. Тепер давайте конкретно до того, що відбувається, чим ви займаєтесь. Що передбачає, верніше, які основні напрямки розвитку центру, от в чому ви їх бачите, в чому ви бачите основне спрямування клініки? Клініка насправді започатковувалася як монопрофільний заклад. Тобто, однозначно, ми є ортопедами, травматологами, ми будемо працювати в цьому напрямку. І будемо залучати спеціалістів до нашої клініки, які навколо цього гуртуються. Тобто, неврологія, тобто реабілітація, і, відповідно, хірургія і анестезіологія. В цих напрямках ми працюємо. Тобто галузь надзвичайно широка, надзвичайно має багато монопровільних речей, але базис будувався і зараз базис знаходиться на двох таких основних слонах. Це артроскопічні технології і це є хірургія кисті стопи. Це те, чим ми можемо похизуватися, це те, за що не соромно. І за це не соромно не тільки в нашій країні, а наші пацієнти їздили, консультувалися з нашими результатами, з нашими відеопротоколами і в Москву, і за кордон. Не нами це було високо оцінено. Зрозуміло. Ви сказали артроскопічні операції. Багато ми говорили, не раз зустрічались в цій студії про це, але для тих телеглядачів, які хто з нами вперше, будь ласка, розкажіть докладніше, що таке артроскопічна операція? Артроскопічна операція – це фактично операція, яка проводиться через мінімальні розрізи. Фактично проколи в ділянці того чи іншого суглобу. Оперується, як правило, самі більші суглоби – колінний, плечовий суглоб, омілкоступневий. Зараз досить широко починає набувати операції і на кульшових суглобах. Я думаю, що через деякий час ми можемо також, запросивши певних спеціалістів, кілька таких операцій буде проведено, ну і відповідно запущено і поставлено в асортимент операцій нашої клініки. Але саме мінімальні доступи забезпечують нормальне і швидке реабілітаційне лікування, тобто повернення пацієнта до нормального життя, ходьби, працездатності. І тут досить велике має значення якомога менша травматизація навколишніх тканин. Ми продовжимо за хвилину, нам телефонують. Доброго вечора, будь ласка, ваше запитання. Алло. Прошу, ваше запитання. Я би хотіла запитатися, в мене на руці зверху є така велика гулька. Я зверталася до хірургів, сказала, що георгома, потрібно її удалити. Чи можна не удаляти, чи потрібно удалити? Будь ласка. Дякую за запитання. Насправді, якщо мова йдеться за якийсь об'ємний утвір, тут попри огляд хірургів і попри огляд ортопедів, потрібно залучати онколи. Якщо якийсь елемент злоякісності буде виключений і буде попередньо зроблений діагноз після первинної біопсії, ми можемо в цьому допомогти, тому що якщо утвір гігрома або синовіальний ганглій знаходиться в ділянці суглоба, так, це наша специфіка, не зможемо ми це зробити, залучимо спеціалістів, які це зможуть зробити. Але перший крок – це візит до ортопеда, який цим займається. Запрошуємо. Будь ласка, чекаємо, ортоклініка відкрита. Дякуємо. Ми продовжуємо нашу розмову. Ми почали говорити про артроскопічні операції. Ви хотіли додати, будь ласка, Юрій Радіонович? Додати надзвичайно можна багато. Звичайно, цікавенько. Ваш профіль. Насправді технологія відносно молода. Ну, 60 якийсь там третій рік з'явилася. Ну, згадати людей 63-х року не зовсім, то вони насправді молоді, але молода галузь, бо почала розвиватися нещодавно. Принцип дії в чому? Робиться прокол, який є
1-2-3 міліметровий, для того, щоб помістити в суглоб інструмент, який є діаметром, відповідає діаметру олівчика. І через такий же ж прокол ввести інший інструмент. І під контролем відеокамери, яка працює в цьому суглобі, прооперувати. Здавалось би, ну як це можливо зробити? Через два проколи, які там по пару міліметрів оперувати в суглобі. Ну це складніше для лікаря? Це складніше, це займає шалену купу часу для підготовки. Мало того, що треба знати, мало того, що потрібно розуміти. Дуже важко стати і зробити, тому що відчуття стерео, яке виховується в ендоскопіста, з'являється не зразу, воно з'являється за 3-4 роки, і це треба нон-стоп працювати, це треба нон-стоп проводити в операційній. Тобто вся артроскопія базується навколо відеокамери в суглобі і оперуючих інструментів. Технології пішли далеко, можна зробити і порізку, можна і зшити, можна і розділити будь-що. Але ще цікавий елемент, те, можливо, про що ми будемо говорити в наступному ефірі, на базі тоді ще лікарні швидкої допомоги, на базі травматологічного відділу, коли ми там починали робити артроскопії, ми в Тернополі, ну, похвалюсь, нехай буде так, вперше використали позасуглобову техніку. Тобто, якщо ми говоримо за артроскопії, артросуглобскопію оглядаю, то наслідуючи там певні традиції Лафоса француза, ми спробували оперувати поза межами суглобів за використанням артроскопічної техніки. Успішно шилися м'язи, успішно зараз оперуються синдроми карпального каналу, це все позасуглобові проблеми, успішно оперуються плантарні апоневрозити. Це те, що я впевнений, в Україні відбувається тільки в одній-двох клініках. Все. Більше цього ніхто не робить. Нам телефонують. Доброго вечора. Будь ласка, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Тут з Борова. Я хочу подякувати лікарю і всій їхній групі Аркадію Васильовичу, який оперував мого сина. І я дуже рада, з цим працює, здоровий. Щиро вам дякую. Дякуємо дуже вам. Приємно за хороші слова. Дякую вам. Прошу, продовжуйте, Юрій Радіонович. Ну і от, власне, сподіваємося на те, що позасуглобова ендоскопія, називаємо її так, буде набирати більшого розмаху. Тому що це те, за чим майбутнє. Хотілося переключитися більше і на невральні, на судинні структури в позасуглобових просторах, але це непросто. Це непросто. В цьому напрямку працюємо. Добре. Метод артроскопії, я так розумію, передбачає використання високоточної оптики, ну, медичної техніки, я скажу так, медичної техніки. Як з цим у вас? Забезпечення операцій. Операції проводиться на досить серйозному, новому практично обладнанні. Ну, обладнання, якщо у світі стоїть камера, зараз Stryker 1488, то у нас передостаннє покоління. Тобто оптика дозволяє бачити капіляри в суглобі. Тобто розрішення дуже хороше, візуалізація в суглобі просто чудова. Ну а це очі хірурга, тобто хороша камера, хороше забезпечення, хороший монітор. Це є очі хірурга і дякуючи тому можна проводити нормально, спокійно, хорошу операцію. Тому що операція складається не тільки з того, щоб ти побачив, що ушкоджено. Раніше артроскопія для цього й саме була придумати, щоб побачити, що там ушкоджено, а потім розрізати. Але потім люди подумали, для чого розрізати, якщо ти побачив, що там ушкоджено, значить треба зробити так, щоб це в закритому просторі прооперувати. Що дає цей закритий простір пацієнту? Знову ж таки, мінімальна травматизація навколишніх тканин, капсули суглоба. І це дозволяє швидко пацієнту повернутися до праці,
до працездатності, до своєї звичайної. Тобто лікарю складніше, пацієнту легше, так? А воно завжди працює по закону сполучених посудин. Якщо лікар попрацював, доклався більше, пацієнт реабілітувався швидше. Ось основний закон. Тобто, абсолютно підкресливши те, що створила природа, якомога менше на це вплинути, і вирішити це якомога швидше, і пацієнт, тільки пацієнт з цього виграє. Зрозуміло. В чому, каньок вашої клініки, унікальність клініки? Унікальність в тому, що ми її зробили. Ми хотіли це, ми зробили це, ми доказали, і ми віримо в це, в те, що вона буде. Але насправді унікальність, не будемо говорити золоті стандарти, там унікальність, винятковість. Особливість її в тому, що кожен, хто може потрапити туди або приходить туди, він запросто може розраховувати на кваліфіковану допомогу. Це обіцянка, і це ми заручаємося цим і обіцяємо все цим. Але я хочу доповнити, бо це досить цікаве питання. Унікальність тої клініки полягає в тому, я відкрию вам великий секрет, що ця клініка створена лікарями для лікарів, в першу чергу. Тому що цю клініку не придумав в Києві економіст чи просто, можна сказати, менеджер. Піар-менеджер. Піар-менеджер, який не знає, що потрібно лікарю. Тобто цю клініку придумували лікарі, які самі працюють там же. І дають можливість працювати іншим лікарям. От в чому цимус цієї клініки. Тобто ця клініка не придумана кимось, а саме лікарями для лікарів. Ну і, звичайно, для пацієнтів. Якщо... Іншими словами, ще доповнивши, чи навіть, можливо, додавши, перефразувавши, будь-який спеціаліст, який чується в галузі ортопедії, травматології, оцінюючи свої можливості на високому рівні, маючи пацієнта, може заключити контракт з клінікою і успішно лікувати і оперувати в межах цієї клініки. Тобто ми запрошуємо до співпраці, ми відкриті і... Будь ласка, є галузі ортопедії, травматології, а вона надзвичайно широка, які ми просто зараз не встигли опанувати, залучити інших спеціалістів, якщо хтось хоче, жодних проблем. Дуже добре, у вас широкий спектр намагань, так? Так. Колись і в нас була така потреба. Ми ходили по Тернополю, і у нас були дві проблеми. Де подивитися пацієнта, де його прийняти, так, де його проконсультувати. А друга проблема – де його прооперувати. Uh-huh. Тобто, якщо ти не маєш ставки в державній лікарні, ти не маєш доступу ні до кабінету, ні до операційного. І от виходить проблема. Ти знаєш як, ти вмієш це зробити, але не маєш де. Не маєш де, так. Нам телефонують з вашого дозволу. Доброго вечора, ми слухаємо вас, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, після УЗД моєму чоловікові поставили діагноз неповне пошкодження заднього рога медіонального меніска. Скажіть, будь ласка, чи потрібне оперативне втручання і ще в нас на нозі варикоз. Як нам вирішити цю проблему? Нога болить, зараз чоловік п'є обезболюючи. Дякую за запитання. Перш за все, потрібно порадити пацієнтові звернутися чи до нас, чи до людей, які цим займаються. Але якщо дійсно вже вони зверталися і їм поставили такий діагноз, то такий діагноз передбачає артроскопічне лікування. Дійсно потрібно це робити. Але інша проблема, яку назвала пацієнтка, варикозна хвороба, це є досить серйозна загроза. Але в нашій клініці, верніше, ще в лікарні швидкої допомоги, ми проводили симплетні операції, тобто можна за один наркоз провести оздоровлення і венної системи, і прооперувати артроскопічно колінний суглоб. Це економить, по-перше, час пацієнта, звичайно, гроші, тому що за одне знечулення проводиться дві операції. Унікально. Це один момент. І другий момент в тому, щоб
мало мати УЗД для того, щоб поставити ось такий діагноз, тому що мусить бути функціональне УЗД. Це що означає функціональне УЗД? Це не просто лікар сів собі, забажав подивитися УЗД і поставив діагноз розрив меніска. Кваліфікація ортопеда дозволяє дивитися йому самому при наявності певного стажування, певних курсів. Тобто одна річ, коли це дивиться лікар функціональної діагностики, інша річ, коли це сідає оперуючий ортопед сам за УЗД апарат і дивиться з використанням функціональних тестів цього пацієнта. Тобто вага звичайного УЗД і вага динамічно функціонального УЗД спеціалістом, вони зовсім різні. Тобто вже маючи ось такий підбір кадрів, які в нас є в клініці, які можуть сісти за УЗД апарат, подивитися, які знають пацієнта і знають його перспективу. Чи буде він задоволений від операції, що він очікує в найближчий час, це важливо. Тобто, звичайно, консультація оперуючого ортопеда. Якщо мова йде за меніск, звертайтеся, будь ласка, до тих лікарів, які займаються артроскопією. Не обов'язково, нехай це буде ми, нехай це будуть інші клініки, але консультуйтеся не з людьми, які не мають поняття про меніск, про його розміщення, про його клініку, а консультуйтеся з людьми, які займаються артроскопією. Позитив ще в тому, що зрозуміти, що маса пацієнтів, яких ми дивимося, УЗД, вони, ми їх бачимо потім артроскопічно. Тобто є з чим порівняти УЗД картину із артроскопічною, то, що є в наявності. Тому через, маючи такий досвід порівняння УЗД картини, артроскопічної картини, клінічної діагностики, воно збагачує і воно дозволяє швидше поставити правильний діагноз і зорієнтувати пацієнта. Мало того, якщо використовувати більш високоточний метод діагностики, це магнітно-резонансна томографія, вона представлена у нас в місті, цей метод теж дає похибку. Тобто це метод, який при читанні спеціалістом даних МРТ не 100% виставляє діагноз і є певні розбіжності. Тому дуже важливо, щоб ортопед дивився. Ну, я думаю, на питання ми відповіли сповна. Сповна. Я тепер, уточняючи, розширити хочу. Отже, я зрозуміла, що проведення будь-яких ортопедичних травматологічних маніпуляцій під контролем ультразвуку, це означає, що ви можете в цей момент що вводити ліки, брати пункції, так? Так, є прикладна ультразвукова діагностика. Угу. Прикладна – це означає, приходить пацієнт, угу, має якусь, наприклад, цікавий утвір. Поговоримо про ту саму гігрому, що задавала перша телеглядачка. Виконати біопсію, виконати якийсь чіткий забір матеріалу, ввести медикаменти туди. Не обов'язково брати голку, штрикати попри це все. Це треба можна зробити дуже швидко, дуже безболісно, використавши, поставивши УЗД-датчик і під його контролем виконати маніпуляцію. Світ давно з цим працює. І спеціалісти, які займаються хірургічним втручанням, часто вдаються до маніпуляцій під контролем УЗД. Різні консервативні методи лікування з використанням ін'єкцій в суглоби під контролем УЗД, параартикулярні якісь маніпуляції, це все проводиться в нас і це набагато ефективніше, ніж сліпа пункція, сліпе введення. Взявши, наприклад, кульшовий суглоб. Ми провели таке незалежне дослідження буквально рік назад з колегою в клініці. Всі звикли до того, що ортопеди в багатьох хірургічних клініках колять внутрісуглобові хондропротектори в кульшовий суглоб без контролю УЗД. Так ось, ми провели такий скринінг і під час того, як лікарі проводили ці маніпуляції, ми просто ставили після введення датчик, ми самі це пробували, і всі були переконані в тому, що ліки вводяться в суглоб, а ліки далеко не дешеві. І в суглоб попадається 30%, все інше 70%.
Це позаартикулярна, позасуглобова ін'єкція. Тому використання будь-яких маніпуляцій, особливо на кульшовому суглобі під контролем УЗД, це 100% попадання, а це відповідний результат. Тобто є певні клінічні параметри, по якому можна вколоти в кульшовий суглоб. Але колючи по цих ознаках і ставлячи датчик, ти бачиш, що ти попадаєш не туди, куди воно. Тобто це називається індивідуальна анатомія кожного пацієнта. Індивідуальне розміщення капсули, індивідуальне розміщення. Тому проводячи це під УЗД-контролем, ти заощаджуєш пацієнту його гроші, тому що ліки попадають туди, куди вони мають попасти. Ну, в цьому також унікальність клініки, чи не так? Ну, нехай буде особливість, так. Ну, особливість. Особливість нехай буде так. І ще один метод такий досить цікавий, так звані провідникові анестезії, які так, теж не секрет колегою анестезіологом, який в нас зараз допомагає нам і на базі лікарні починав провідникову анестезію з використанням імпульсного контролю стімуплекса. Зараз він це все в окремих випадках, звичайно, але він проводить під УЗД-контролю. Мало того, що треба зробити якісну провідникову анестезію, потрібно не попасти в судину, потрібно підійти до невральнього сплетення, потрібно не пошкодити його, а це не кожен зробить. Але це дуже-дуже важливо, коли ти робиш і бачиш те, що ти робиш. Так, є результат, є напрацювання, є досвід. Зрозуміло. Шановні телеглядачі, на каналі ТВ4 час реклами, під час якої я пропоную вам, власне, познайомитися з роботою медичного центру «Ортоклініка». Я вітаю всіх глядачів, які приєдналися до нас цієї миті. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я». Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43-41-00. Телефонуйте нам у студію, ставте свої запитання до наших гостей. Сьогодні мова йде про новітні технології в ортопедії і, власне, про те, якою є ця галузь у нас в Тернополі. У нас у студії лікарі-ортопед-травматологи, директор медичного центру «Ортоклініка» Аркадій Васильович Яворський та головний лікар медичного центру «Ортоклініка» Юрій Родіонович Тугаров. Отже, хірургія одного дня, передові технології на базі центру. Це велика тема, про неї можна говорити окремо, окремою програмою. Але я би хотіла, щоб сьогодні про основне ви розповіли, що у вас відбувається, що ви можете. Хірургія одного дня, насправді, це не придуманий факт. І це те, що могли багато пацієнтів на собі відчути. Це тоді, коли ти травмувався сьогодні, по ургенції ти прооперований за годину, а завтра ти потрапляєш додому. Знову ж таки, для чого це? Все це для пацієнта. Якщо мова буде йти в майбутньому за страхову медицину, то відкриємо секрет, що день перебування в високоякісному стаціонарі не настільки дешевий. Це перше. А звичайно, для людей, які мають певне фінансове забезпечення, це не є обмеження. Але люди, які можуть вдатися до високотехнологічної дорогої операції середнього і низького статку, не можуть собі перебувати тривалий час в стаціонарі. Чому? Тому що це медикаменти, це лікарська робота, це робота реабілітолога. Якщо пацієнт цього не може собі дозволити, він на наступний день завдяки малоінвазивності будемо рахувати наближений до здоров'я, але йому треба амбулаторно відновитися. Є й такі можливості в нашій клініці. Якщо пацієнт хоче, він після оперативного втручання контролюється реабілітологом, контролюється оперуючим лікарем. Тобто медицина одного дня або хірургія одного дня – це абсолютна реальність. І повірте, вона використовується не тільки в травматології. Це малоінвазивна лапароскопія, малоінвазивна хірургія. Всі до того прагнуть, щоб якомога менше затримати пацієнта в стаціонарі, якомога швидше його відновити, якомога менше за це
якомога менше затрат, щоб пацієнт поніс після цього. Які це травми? Це травми, ну, якщо ми говоримо за артроскопію, це травми суглобів. Травма всіх великих суглобів гомілково-ступневого, колінного, плечового, кульшового, ліктьового. Але ж є ще одне поєднання цікаве – це артроскопія з остеосинтезами. Це внутрісуглобові переломи, які оперуються з використанням пластин під контролем артроскопа. У нас це не часто, звичайно, це дуже вузькі покази, але це є. Це спортивна травма. Це свіжа і віддалена особливо, тому що ті пацієнти, і той ефір, який був минулого разу, не був присвячений артроскопії, і багато ми поговорили за спортсменів, і говорили про те, що свіжа спортивна травма – це одна треть пацієнтів, які доходять до нас. Всі інші по закінченню Буковеля приїжджають влітку. Тобто це та сама травма, але вже віддалена. Це теж артроскопія одного. Мушу вас перебити, нас чекає дзвінок, потім ми продовжимо. Доброго вечора, будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Я б хотіла дати запитання вашим гостям на рахунок п'яткової шпори. Чи можна пролікувати не п'яткову шпору, і чи обов'язково там хірургічне втручання, чи можна без хірургічного втручання? Будьте ласка. Все залежить від того, скільки пацієнт хворіє. Тобто, починати завжди треба з консервативного лікування. І я думаю, що не зразу і пацієнтові хтось і в інших клініках запропонував зразу оперативне лікування. Тут треба згадати про те, що ми тільки що говорили. Допомагає нам дуже УЗД-контроль, тому що можна зробити і блокади. Поняття п'яткова шпора – це не є діагноз, тому що це можуть бути плантарний апоневрозит – це більш точніший діагноз цієї проблеми, тому що саме поняття п'яткова шпора не відображає тої патогенічності цього захворювання. Тому бажано прийти, поставити правильний діагноз, ну і попробувати спочатку консервативно. Однозначно, але цікавий момент той, що насправді 98% пацієнтів з плантарним апоневрозитом, а так правильно називається, так як колега підкреслив, або плантарний апоневрит, це не п'яткова шпора насправді, лікується консервативно. І лише 2 пацієнта зі 100 оперуються. Ну, хочу вам сказати, що не так це все просто зробити, тому що лікування оперативне плантарного апоневрозиту – це теж артроскопічна операція, вона робиться з 2 проколів, але це позасуглобова, знову ж таки, хірургія. І наскільки мені відомо, в нас, в наших конкуруючих чи наших дружніх, нехай буде клініках, в клініках сусідніх областей, ендоскопічно плантарний апоневрозит, крім нас, ну, не знаю, хто лікує. Якщо хтось цим займається, ми раді поділитися досвідом, навчити або перейняти в когось цей досвід. Але були пацієнти, так, оперовані нами плантарний апоневрозит, досить успішно, вони задоволені на цьому етапі, а це вже декілька років від першого пацієнта пройшло. Тобто так, це не широко, але це є. І звичайно, як ви відмітили, хірургічне лікування – це те лікування, яке проводиться в кінці. Це тоді, коли резерви лікаря вичерпані, це тоді, коли пацієнт втомився від цього захворювання. Тоді так, є показ, звичайно. Сподіваюсь, ви почули і запитайте. Ми продовжуємо. Отже, які напрямки плануєте розвивати? Ви розумієте, що цей стаціонар одного дня створювався для того, щоб пацієнту в першу чергу було комфортно. Щоб, попадаючи в стіни медичного центру, він забув, що він прийшов в лікарню. Тому що коли заходиш в лікарню пацієнта, стіни вже гнітять. Але ви бачили в сюжеті, що створені комфортні умови перебування пацієнта. Я думаю, що пацієнт відчуває себе не гірше, я думаю, як вдома. Тому, перш за все, комфорт. По-друге, це є індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Тобто,
вирішення проблеми пацієнта індивідуально. Тому що не секрет, може пацієнт прийти, йому сказали, ваша проблема вирішується так і не інакше. Ну не може так бути на сьогоднішній день. Тобто можна запропонувати пацієнтові кілька варіантів вирішення його проблеми. Доступне на його можливості. Тому що починаючи від імпланта, від пластини, шовного матеріалу, інших розхідних матеріалів, лікарство в кінці кінців, можна вибрати і підібрати пацієнту і дешевше, і дорожче. Тобто таке, яке хоче пацієнт. Тобто, ще раз підкреслю, індивідуальність підходу до лікування. Вплоть до того, що якщо пацієнт хоче прооперуватися в хорошій клініці чи хорошими провідними спеціалістами за кордоном, ми це також можемо зробити. Влаштувати йому, чи тут в наших умовах нашої клініки, чи домовитись про візит в провідну клініку даного профілю. Дуже приємно чути це. Мені підказують, є дзвінок, так? Глядач питає, чи ви займаєтеся, розвивається у вас хірургія ступні і кисті з використанням мікрохірургічної техніки, наскільки я зрозуміла. Є такий напрямок, і він теж відносно молодий. У нас є спеціаліст, який займається хірургією стопи. Ми особисто з Аркадієм Васильовичем стажувалися і вчилися, і працюємо в напрямку хірургії кисті з використанням мікрохірургічної техніки. Тобто, звичайно, якщо це ургентна травма, то, як кажуть американці, you are welcome до нашої лікарні швидкої допомоги. Медичного центру ортоклініка, і запросто ми ці питання вирішимо. Тобто, так, хірургія стопи, хірургія кісті – це те, в чому ми, якщо навіть не влаштує наша консультація, ми принаймні підкажемо. Якщо ми не зможемо вам допомогти, ми допоможемо вам консультативним прийомом провідних клінік країни по мікрохірургії стопи і кисті. Але не буду скромним в тому питанні, що надбання за плечима досить серйозне по хірургії кисті і стопи. Плануєте розвивати, так? Абсолютно. Ми трошечки говорили вже про це, але я би хотіла, щоб ви зараз наголосили. Відповідна робота вимагає відповідного персоналу, не тільки лікарського, напевно, і середнього, да, медичного персоналу, відповідна підготовка. Як з цим у вас? В клініці вже працює порядка 5-6 лікарів. Кваліфікація у всіх лікарів вища або перша. Ну і середній медперсонал також підбирається так, щоб пацієнт був задоволений, щоб відчувалося, що не на 60 пацієнтів один пост медсестри. Угу. Фактично у нас індивідуальний пост на 6 пацієнтів. Тобто медсестра має можливість не відходити від пацієнта. Вимоги до медсестри, я так розумію, надзвичайно. Ну, такі конкретні нормальні. І серйозні. Більше додаю, вимоги до санітарки набагато вищі, яка працює в операційній, набагато вищі за медсестру, ну, скажімо, певного, навіть, я не буду говорити хірургічного стаціонару, але терапевтичного, це точно. А що це означає? Це означає те, що людина, яка допомагає молодший медпрацівник в операційній, вона повинна орієнтуватися в підключенні певних девайсів, певної апаратури, бути кваліфікованою, в цьому не перший рік, це так. Тобто виховання, навчання відбувається постійно. Недостатньо просто прийти і сказати, там, я класна медсестра, я маю досвід, цього недостатньо. Стань, покажи, будь ласка, зроби, переконай. Пацієнт мусить бути задоволений, лікар має відчути віддачу. Зрозуміло. Чи обмінюєтесь ви досвідом? Чи співпрацюєте ви з іншими центрами, з іншими медичними закладами? Не ворогуєте? Це точно. Не хотілося. Ну, я знаю, точно. Що не ворогуєте. Так.
Насправді, обмін досвідом, ми хочемо цього, ми прагнемо цього, і ми відкриті, ще раз наголошую, до цього. Але не встигла клініка відкритися, як на другий день вже на базі клініки відбулися перші міжнародні курси по реабілітації. Запросили людину, яка є громадянином Італії, яка є потужним реабілітологом, і для початку, звичайно, для вузької групи спеціалістів були проведені курси. Але зразу скажу, чи ми співпрацюємо з іншими закладами? Так. Тому що ми не запрошували не тільки спеціалістів нашого закладу, ми передзвонили в дружні клініки, передзвонили, запитали, запросили. Ті, хто захотів, прийшов. І цей же ж спеціаліст через деякий час в Києві читав для дуже широкої сфери теж фахівців лекцій і відмітив те, що Тернопіль далеко не останнє місто, де його просто очима поїдали із-за дефіциту інформації. Тобто він відкривався повністю. Зараз, в найближчий час, ми пересічаємося з дружніми спеціалістами, професурою з Чехії. І неодноразово їздили і запрошували до себе спеціалістів інших країн. Не тільки Києва, не тільки Львова. Розуміло, нам телефонують, потім Аркадій Олександрович довести. Доброго вечора, ми слухаємо вас. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Можна вам задати питання? Дивіться, у мене остеопороз колінного суглоба. Чи проводять заміну колінних суглобів і яка приблизно ціна? Будь ласка. Остеопороз колінного суглоба. Пацієнтка може звернутися в нашу клініку. У нас проводиться ендопротезування колінного суглобу. І користуючись там навіть цим запитанням, можу запросити людей, яких є і проблема з кульшовими суглобами, можуть під'їхати, проконсультуватись і особливо з складними випадками, тому що в жовтні планується приїзд і саме оперування складних випадків ендопротезування кульшових суглобів. Дуже мало часу залишається до кінця. Я би ще хотіла, щоб ви сказали от про такий напрямок реабілітації в ортоклініці. Це реабілітація і робота інструктора ЛФК в день після операції. Так, абсолютно. Дуже простий приклад. Сьогодні ми прооперували пацієнта. Пацієнт завдяки висококваліфікованому знечуленню може не відчувати тільки свій оперований сегмент, але реабілітолог в той же ж день приходить до нього. Тобто реабілітація не починається, підіть туди і за місяць часу прийдете, і вам будемо розробляти руку. Ні. Це пацієнт, дуже важливо? Пацієнт, це важливо. І це має свої наслідки, це має свої результати. Так працюємо не тільки ми, так працює весь світ. В нас цього нема, але ми це розвиваємо. Зрозуміло. Працювали так, над тим, щоб реабілітолог був біля пацієнта нон-стоп. Починаючи з перших хвилин після операції. Я думаю, що зараз ви бачили, скільки є поранених в АТО, скільки цей. Виходить полковник Андронатій і говорить, спеціалістів з реабілітації проблема. Тому, якщо є проблеми в пацієнтів, постраждалих в АТО, ми, клініка готова допомогти в тому напрямку. Безкоштовна реабілітація пострадалих в АТО. Зрозуміло. Що можемо, тим також поможемо. Ще би я хотіла, щоб ви сказали, чи працюєте ви з пільговими категоріями населення і чи займаєтесь ви благодійністю. Ну, про благодійність ми вже розпочали розмову. І це входить в програму державного приватного партнерства. Звичайно, що буде потреба, будуть проводитись вплоть до безкоштовних операцій. Все це буде розроблено і озвучено разом з міським головою, на сесії міської ради прийнято відповідну програму. Але якщо пацієнт пільгової категорії або є інвалідом, або з іншої категорії, прийшовши в клініку і назвавши просто, що він є інвалід якоїсь групи або пільгової категорії, повірте, ніхто в нього документи питати не буде. Йому просто нададуть допомогу або проконсультують, підкреслюю ще раз, безкоштовно. Тому що клініка працює на підставі європейських технологій, європейської довіри. А зараз, в час, коли
мало забезпечуються інваліди, це дуже актуально стоїть. І сподіваємося, що держава обернеться до малозабезпечених облич все-таки. Так, як і до медицини. Зрозуміло. І на сам кінець, конкуренція чи співпраця з іншими стаціонарами області? Ми віримо в співпрацю і хочемо здорової конкуренції. Ми готові допомогти всім і відкриті так само для всіх. Приходьте, вчіться, запрошуйте нас. Лікарі можуть тільки вчитися колегуючи, приходячи один до одного на операції. В цьому полягає нормальне навчання. Тому тут не є конкуренція, тому що в кожного лікаря є свої пацієнти. Добігає кінця наша зустріч. Ми не встигли поговорити про ваш завтрашній день, але у всякому випадку я бажаю вам через рік освоїти операції за методом да Вінчі. Дякую. Обіцяєте? Я дякую вам за сьогоднішню зустріч, потрібну, цікаву, бажаю вам успіхів і запрошую вас до нас знову. Дякую. Шановні телеглядачі, я дякую вам за увагу до нашої програми і, прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного. Sure.